Ось вони, 7 новеньких тролейбусів. Ці машини розроблені за всіма європейськими стандартами. Зручні металеві поручні, дзеркала заднього виду та кондиціонери. Пристосований транспорт і для людей з інвалідністю. Тут з вами пандус та навіть ремень безпеки. Наталія на 5-му маршруті вже більше 10 років. Говорить, нарешті є всі комфортні умови і для водія. Ну, як для водителя, да, кресло багато регулювання. Кондиціонер, в салоні так само витяжка, ну, в общем, все замечательно. Нове, оно всегда нове, оно всегда лучше, чем то, что было. Чергові 7 одиниць електротранспорту працюватимуть на 3 міських маршрутах. Тролейбуси запустили для жителів північної частини міста та мікрорайонів 4, 5 та 7 Зарічний. Перший – це маршрут номер 5, який курсує з кільця Зарічного до площі Визволення. Ми додаємо туди 2 машини і зменшуємо інтервал ще на 15 хвилин. Це маршрут номер 11, станції Червоної на вулицю Заводську, додаємо 1 тролейбус. І також 18-й маршрут, який працює з округу в Тернівському районі, з 10-го мікрорайону до Манського, до кільця 44-го. Там також додаємо 2 машини і зменшуємо інтервал на 30 хвилин. Один з таких тролейбусів коштує близько 170 тисяч євро. Придбали їх за програму співробітництва міської влади та Європейського банку реконструкції та розвитку. Із 54 законтрактованих тролейбусів до Кривого Рогу вже надійшли 36 машин, які працюють на маршрутах. Ми вже переходимо через половину контракту, 36 тролейбусів, 18 осталось отримати. Я думаю, що в ближайшее время ми їх отримаємо. І це для міста дуже важливо. Ми уменьшаємо інтервал між тролейбусами. І це теж важливо, щоб люди не стояли на остановках. Збірка цих тролейбусів відбувається в Україні, проте матеріали – білоруські. Тому урочисто вручити ключі від новеньких рогатих приїхав посол Білорусі. Запевняє, техніка прослужить довго. Жартома вручив водіям і візитівки. Мовляв, будуть нарікання – звертайтесь. Хочу вам сказать по качеству, нам, белорусам, стыдно за эту технику не будет перед вами. Но если какие-то появятся у вас эксплуататоров жалобы, я вам вот свои визитки даю. Я за качество белорусской техники отчитываюсь перед правительством раз в квартал. Если у кого какие-то жалобы будут, нарікання там или ще щось, але я уверен, вам все понравиться. Нагадаю, що у травні цього року місто отримало 7 нових тролейбусів марки Дніпро Т-203, які вдало працюють на 8-му та 11-му маршрутах. До вересня місто має отримати ще 18 таких же машин для криворіжців. Валерія Заярна, Микола Нечепуренко, Олег Нікітін, Перший міський.